Спалена будівля, розбиті фонтани, забруднена та обміліла водойма. Так нині виглядає центральний парк культури та відпочинку «Дубовий гай», говорить місцева жителька Олена Клименко. Жінка каже, сюди приходить відпочивати із донькою щодня і станом території незадоволена. Насчет стану, звісно, хочеться, щоб було краще. Хочеться, щоб більше було розваг для дітей. Тому що це, мені кажеться, велика проблема, не такий великий парк. Хотілося б з водою, щоб щось вирішали. Нужно наповнити водойом водою, тому що птичка не йде вже плавати. Нужно, щоб власть обратили на увагу і зробили мінімальне вложення, те, що на сьогодні може собі власть дозволити в цьому парку навести чуть більше порядок. У центрі парку зруйнований готельно-ресторанний комплекс. Сюди у 2022-му окупанти двічі поцілили ракетами. Руїни закрили парканом більш ніж через рік, але залишки комплексу і досі не прибрали. Чому? Ми запитали у власника закладу. Це все стоїть великих грошей. Почнемо з цього. І що значить прибратися? Тут воно частично развалено. Это означает, что здесь будет реконструкция. А для реконструкции нужны большие колоссальные деньги. Это же многомиллионный проект. За словами Ошана, відновлювати заклад планують, втім, після закінчення війни. Конечно, это риски. А кто сейчас будет что-то делать? Мало того, обновлять будем в любом случае, восстанавливать после войны, но мы еще надеемся на компенсацию. А так виглядають атракціони. Вони не працюють з початку повномасштабної війни. Хоча і до цього бавитися на них дітям було небезпечно, каже місцева жителька Людмила. А дитячі майданчики – то взагалі жах. А що з ними не так? А там такі старі вже всі прилади, що на них дуже навіть дітей не можна сажати на такі гойдалки, на все інше. То ще наші діти росли, вони були тіти в такому стані, а зараз так зовсім жахливо. Состояние отвратительне, я не знаю, возможно ли там вообще кататься. То есть там же техническое обслуживание должно проводиться. Так что своего б ребенка я бы там не покатала. З квітня 2022 року Дубовий гай перебуває у власності комунального підприємства «Титан», який опікується благоустроєм території. Про це нам повідомили у відповіді на інформаційний запит. На роботи з прибирання парку та догляд за зеленими насадженнями торік витратили 2 мільйони 34 тисячі гривень. Втім, реконструювати парк до припинення воєнного стану не планують. Ганна Давидова, Максим Савчук, Андрій Варіонов, Суспільне, новини Запоріжжя.